Вітаю вас у Дрогобицькій територіальній громаді. Церква Святого Юра у Дрогобичі з давніх часів належить до найбільших таких шедеврів української дерев'яної архітектури. Вона повністю зберегла автентичність як в своїй і архітектурі, і в інтер'єрі. Повністю всі стіни вкриті настінними розписами, які є великою окрасою цього храму. Церква Святого Юра є таким своєрідним оберегом нашого міста і нашою гордістю. Це вже можна казати навіть не тільки Дрогобича, а цілої України, оскільки з 13-го року вона є під егідою ЮНЕСКО. Тобто це є надбання вже світової спадщини. Після 24-го числа життя змінилося. Я не скажу, що воно зупинилося, але воно стало іншим. Нашу громаду в перші ж дні приїхало понад 20 тисяч людей, яких ми повинні були розмістити, накормити, дати їм житло, дітям дати садочки, школи. Ви бачите, реалізований один із проєктів, який ми побудували за кошти нашої громади для внутрішньопереміщених осіб. Ми відійшли від концепції побудовані тимчасового житла, тому що ми прекрасно розуміємо, що ті люди, які вже в нас залишилися, їм вертатися нема куди, у них немає своїх домівок. Тому ми вирішили будувати отакі капітальні будинки з нормальними квартирами. Ми один із таких будинків вже здали в місті Стебнику, де є 32 квартири. І от цей будинок на 12 квартир ми вже так само за декілька місяців його спорудили. Ми бачимо зараз будинок, який каркасний будинок, який практично ще декілька місяців назад всім інвесторам, які приїжджали із області, із інших регіонів, ми показували, який він буде красивий. Ви зараз можете подивитися, який він дійсно, коли ми зробили фасад, то є копія цього будинку. І практично він збирається буквально за 1,5-2 місяці. І таких будинків може бути тут декілька. Міська рада виділила 0,5 гектара землі на 2 будинки, а практично тут ще порядка гектар землі для того, щоб будувати такі будинки. Цей будиночок, так як інші будинки от у Стебнику, здається, під ключ, тобто з меблями, з кухонним обладнанням. Ну, мається на увазі повним забезпеченням, що людина заходить і практично має всі, буквально всі вигоди. Тут є якогось і два бойлера, і ванна кімната, підлоги з ламінату, відповідно, стіни будуть оздоблені, тобто все під ключ. Дуже було важко з тими, хто втратив своїх близьких. Тому потрібно було їх зацікавити і зробити так, щоб вони хоч чуть-чуть переключилися від своїх страждань. Ми робили всякі гуртки, ми робили різні фестивалі, ми робили різні концерти для того, щоб зібрати на допомогу ЗСУ, і в тому приймали участь всі ці люди, які були поряд з нами. Сама з Херсона, і усі 9 місяців пробула в окупації, ми виїхали, коли почалися сильні обстріли, і дуже не вистачало такого українського колориту, дуже сумувало. Ті всі проблеми, які в нас виникли, вони б не було б дуже важко їх вирішувати, якби не різні організації, які нам допомагали. І однією з таких організацій був АНС, де ми разом підписали меморандум, де ми провели стратегічну сесію і де ми поклали собі цілий алгоритм, як вирішити концептуально ті питання, які перед нами стоять. У нас дуже багато приїхало людей, які творять абсолютно новий Дрогобич. Сюди вкладаються великі інвестиції і будуть вкладатися. Тому я впевнений, що через 5 років
це місто буде надзвичайно сильним. І закликаю всіх, хто знає і побачить на карті Всесвіту Дрогобич, пам'ятайте, що в ньому вся сіль. І сюди не запригуйте в останній вагон, а сідайте у перший вагон, щоб розвивати не тільки нашу економіку, розвивати не тільки наші і будувати наші будинки, розвивати наше місто, але й включитися от в ту культуру нашого міста, яка є дуже багатогранна, і давати от новий поштовх у розвитку не тільки нашого міста, а у розвитку цілого суспільства, нових ідей, нових потенціалів. І ми це зробимо.